Вітаю, дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Це програма «Шах і мат», мене звати Олена Федоренко. Сьогодні будемо говорити про особливості цьогорічної вступної кампанії до закладів освіти. І розібратися у цій досить таки об'ємній темі сьогодні допоможе гостя моєї студії. Це Любов Кравченко, начальниця управління науки вищої та професійної освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Пані Любов, рада вас бачити. Дякую, що до нас сьогодні завітали. Добрий день. Тож, тема актуальна і, можна сказати, гаряча, адже саме зараз випускники визначаються з майбутньою професією, власне, з тим навчальним закладом, де би вони хотіли її здобувати. Тож, пропоную розпочати нашу розмову з можливостей, от після здобуття загальної середньої освіти, який заклад освіти обрати, куди йти навчатися у нашому регіоні. Ну, загалом, наша Дніпропетровська область представляє широке коло закладів освіти і ще ширше коло професій і спеціальностей для вибору випускників. На сьогодні в нашій області функціонує 50 закладів професійної, професійно-технічної освіти, у яких випускники і 9-х, і 11-х класів можуть обрати більше ніж 100 професій за різними напрямками. Це і металургія, машинобудування, гірничо-видобувна промисловість, легка промисловість, сільське господарство. Так само в області функціонує 61 заклад фахової передвищої освіти. Це наші коледжі, у яких можна здобути і обрати собі професію з більше ніж 200 спеціальностей, за якими проводиться підготовка. І також в нашій області 21 заклад вищої освіти, який проводить підготовку за рівнем бакалавра і магістра. Сьогодні політика Міністерства освіти і науки така, що максимальна кількість випускників має йти навчатися у профтехи. Проте, знову ж таки, за даними МОН, понад 70% українців мають дипломи про вищу освіту. Відтак, Україна сьогодні серед країн із найвищим рівнем освіченості. І звідси запитання, навіщо нам тоді професійно-технічні училища? Ну, розумієте, взагалі... Ми готуємо кадри для ринку праці, для нашого регіонального ринку праці, в цілому для ринку праці України. І якщо ми подивимось на структуру праці і структуру зайнятості на підприємствах, то ми можемо говорити про те, що не менше 60% підприємства потребують кадрів саме робітничих професій. І лише 40% кадрів з вищою освітою. Тому, відповідно, на сьогодні професійна і фахова освіта дуже затребувані на ринку праці. Пані Любове, от звідки тоді таке суспільне переконання, що кожна молода людина обов'язково повинна мати диплом про вищу освіту? На жаль, наше суспільство ще до цього часу мислить стереотипами, що здобувши вищу освіту, людина здобуде краще життя. Але я рекомендую батькам і я рекомендую майбутнім абітурієнтам все-таки дивитись дійсно на можливості ринку праці і на можливості отримати заробітну плату і забезпечити своє майбутнє. І на сьогодні професії, які здобуваються у закладах професійної фахової передвищої освіти, вони є досить високооплачуваним і подекуди навіть більш оплачуваними, ніж спеціальності, які отримує людина в закладах вищої освіти. Ну, тобто диплом про вищу освіту, він же сам по собі не дає додаткових шансів на успіх, так? Тільки так, через те, що він є у всіх. Але ж є професії, де диплом – це обов'язкова вимога. Звісно, є низка професій, які потребують виключно вищої освіти. До таких професій ми можемо віднести професії вчителів, професії лікарів, професії державних службовців, іншого сектору, якраз державного управління. Тому, звичайно, диплом про вищу освіту необхідний, якщо людина має бажання працювати в тих сферах, де є така вимога. От як молодій людині зрозуміти, їй йти в профтех чи йти в університет? Які запитання має поставити собі сучасний підліток, щоб зробити дійсно свідомий вибір? Скажу так, дуже просто. Потрібно відвідувати дні відкритих дверей в усіх закладах освіти. Взагалі всі заклади освіти, і профтехи, і коледжі, і університети проводять низку профорієнтаційних заходів, і як я вже й казала, з залученням роботодавців. Для того, щоб
абітурієнт, майбутній студент або майбутній учень могли прийти, випробувати себе, спробувати у певній професії. Наприклад, профтехи завжди проводять майстер-класи. Якщо це, наприклад, там штукатури, вони дають можливість попрацювати із декоративною штукатуркою. Або якщо це там візажисти або перукарі, то є можливість теж попробувати там створити якусь зачіску. Ну, тобто завжди потрібно відвідувати ці майстер-класи, завжди потрібно відвідувати профорієнтаційні заходи, завжди потрібно відвідувати дні відкритих дверей в усіх типах закладів для того, щоб, ну, зрозуміти свою внутрішню потребу і спробувати своїми руками. Разом з тим, я ще хочу сказати, що на сьогодні у закладах професійної освіти широко відкриваються і працюють центри професійної кар'єри. І в цих центрах працюють і психологи, і кар'єрні консультанти, які допомагають дитині обрати майбутній фах і майбутню професію. Пані Любове, от чомусь професійно-технічні заклади освіти зазвичай у нас асоціюються з робітничими професіями, бо з людьми, от які монотонно працюють руками. Можливо, це стереотипне уявлення, ви його спростуєте? І чи є у профтехах от дійсно креативні спеціальності? Ну, насправді всі спеціальності і професії у профтехах креативні. От візьмемо до прикладу візажистів, візьмемо, до прикладу, перукарів-модельєрів або стилістів, або швачок-вишивальниць. Ну, ми тут розуміємо, що це вже відверто творча професія. Але не слід думати, що якщо це важкі професії, там, важкої промисловості, то вони не є творчими. Наприклад, якщо ми візьмемо зварювальника, то ми можемо кругом подивитись, у нас дуже цікаві і надзвичайні зварювальні конструкції, які у нас знаходяться в парках, які знаходяться в офісах, які знаходяться у приватних будинках. Це ж теж творчість. А якщо взяти будівельну професію, наприклад, гіпсокартонника, то тут взагалі дуже широкий спектр для творчості, для дизайну інтер'єру і для складання цього інтер'єру саме з листів гіпсокартону. Тому в будь-якій професії робітничій є однозначно творчий початок. Головне, щоб лежало до душі, як то кажуть. Тоді от від яких іще стереотипів про профтехи нам необхідно відмовитися негайно? Ну, перш за все, нам потрібно відмовитись від того стереотипу, що у заклади професійної освіти ідуть, ну, будемо м'яко казати, менш успішні учні, тобто учні, у яких низькі досягнення в навчанні у закладах загальної середньої освіти, у школах. І чому так склалося? Ну, це чомусь так склалося історично, і мені дуже важко говорити про те, чому у людей, ну, саме такий стереотип. Тому що на сьогодні ми маємо дуже багато практики, дуже багато прикладів випускників закладів професійно-технічної освіти, які відкривають власні справи, які виходять на всеукраїнський ринок і навіть на міжнародний ринок. І, звичайно, тут ще потрібно говорити, що в рамках реформи загальної середньої освіти профілізація, старша профільна освіта, профільна школа, вона лягає на плечі закладів професійної освіти. Тому що відверто, от більшість батьків думають, що якщо це в школі профільна освіта, то це збільшення годин на якісь там профільні предмети, типу там на математику, на фізику і так далі. Насправді це не так. Профілізація освіти – це вже закладання початків отої професії, яку дитина може опанувати і може здобути в майбутньому і обрати це своїм фахом. Ну і наступне запитання. Давайте трішки проаналізуємо потреби ринку праці, зокрема вакансії у нашому регіоні. От яких спеціалістів, яких професій зараз найбільше потребують роботодавці? І все-таки, які спеціальності найбільше користуються серед випускників популярністю? Ну, ми завжди в плані потреби працюємо безпосередньо з роботодавцями, тому що кожен заклад освіти укладає договори з роботодавцями на підготовку кадрів. І, звичайно, працюємо із центром зайнятості. І от якщо проаналізувати потреби роботодавців і, відповідно, дані центру зайнятості, які найнеобхідніші, яких найбільше ринок праці потребує професій, то виходимо з того, що першу десятку складає електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар-ремонтник, електрогазозварник, токар, фрезерувальник, машиніст крана, машиніст екскаватора, кухар, робітник комплексного обслуговування ремонту
ремонту будинків і тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. То це те, чому вчать в профтехах? Так, це те, чому якраз вчать в профтехах. А якщо аналізувати, які професії користуються популярністю у здобувачів освіти... Дайте здогадаюся, можливо, юриспруденція, психологія... Чи змінилися? Знаєте, трошечки змінилися. На сьогодні це кухар, кондитер, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, електрогазозварник, перукар, водій автотранспортних засобів. Тобто це теж професії профтеху. Так. Ну, але ми не відходимо, звичайно, від того, що популярністю у нас продовжують користуватися і спеціальності правознавчі, і спеціальності економічні. Ну, вони завжди є, вони існують і вони завжди будуть популярними. Пані Любово, повертаючись до цьогорічної вступної кампанії, акцентуйте, будь ласка, на основних критеріях, на основних змінах, якщо такі є, які умови вступу до вищих навчальних закладів, які до закладів професійно-технічної освіти. Якщо брати заклади вищої освіти, то є дійсно низка змін, які впроваджуються у 2024 році. Ну, перш за все, на НМТ буде 4 предмети, 3 з яких обов'язкові – це українська мова, математика, історія України, і 4-й предмет буде на вибір. Потім у закладах вищої освіти припиняється прийом за освітнім ступенем молодшого бакалавра. Ті діти, які вже вступили до цього, вони завершать навчання, але більше такого рівня, як молодший бакалавр, його не буде. Також потрібно орієнтуватися і на прохідний бал, який потрібно найменше, скажімо так, який потрібно набрати абітурієнтам, які планують вступити до закладів вищої освіти. Так, якщо абітурієнти планують вступити на такі спеціальності, як право, міжнародні відносини, публічне управління адміністрування, також спеціальності медичного напрямку, то найнижчий бал у них, середній найнижчий бал має бути 150. Для того, щоб абітурієнт претендував на бюджетне місце, у нього має бути бал не нижче 130. А для того, щоб претендував на контрактне місце у закладі вищої освіти, то бал має бути не нижче 100. Тому це такі... Тобто рівень, поріг цих балів, він підвищився, так, у порівнянні з минулим роком? Поріг 130 і 100, він підвищився і встановився. І також цього року є обмежена кількість заяв, які можуть подати абітурієнти. Загалом вони можуть подати 15 заяв, 5 із яких вони можуть подати на бюджетні місця, і загалом всього 15 заяв, тобто і з контрактними місцями. Тому це також потрібно враховувати. Ось ці всі заяви, це і до закладів вищої освіти, і до професійно-технічних? Чи... До коледжів також так. Вони можуть подати точно так само 5 заяв на бюджетну форму навчання і 15 заяв загалом із контрактною формою навчання. Але ж можна одночасно подавати і до університетів, і до коледжів? Можна, звичайно, але кількість заяв буде обмежена так само. І там, і там. А для закладів професійної освіти кількість заяв не обмежена, але можна обрати максимум 5 закладів, різних закладів освіти. Зрозуміло. Пані Любова, у нас назбиралося багато запитань від наших глядачів. Хочемо деякі з них вам показати і озвучити. Тож, перше запитання. Чи правда, що в Україні у цьому році скасували вечірню та заочну форми навчання? Всі знали таку інформацію, що мали скасувати вечірню і заочну форму навчання, але перед другим читанням законопроекту ці норми із нього прибрали. Тому в прийнятому документі їх не скасували. Але на сьогодні розглядається дане питання окремим документом. Тому до початку вступної кампанії, яка у нас розпочнеться 1 липня, ми будемо знати. На сьогодні, станом на сьогодні, не скасовано, але до початку вступної кампанії це може змінитися. І ще одне запитання. Які квоти при вступі передбачені для випускників, які проживають на тимчасово окупованих територіях? Так, у нас дійсно сьогодні є квоти. Це у правилах прийому визначена квота 2 для таких абітурієнтів. Сюди відносяться абітурієнти, які проживали на тимчасово і проживають або проживали на тимчасово окупованих територіях і територіях, де ведуться активні бойові дії. І коли такі території визначені станом на 1 липня 2024 року. Тому за цією квотою
роботою, такі абітурієнти здають співбесіду і можуть бути зараховані за результатами співбесіди. І ще одне запитання, встигаємо обговорити. Планую вступати до технікуму у цьому році, чи потрібно мені здавати НМТ? До технікумів вступ іде також на конкурсній основі. Вступними випробуваннями у технікум можуть бути такі різновиди. Це співбесіда, якщо абітурієнт претендує на бюджетні місця. Це творчий конкурс, якщо це спеціальності, на які такий творчий конкурс передбачений. І якщо абітурієнт претендує, наприклад, виключно на контрактну форму навчання, то це написання мотиваційного листа. Але якщо абітурієнти, які закінчили 11 класів, вони склали НМТ або раніше, наприклад, у 21-му році складали ЗНО, то замість співбесіди вони можуть подати результати ЗНО або НМТ, які були у 22-24-му році. Але це не обов'язково. Одним із вступних випробувань є співбесіда, і абітурієнт може прийти і пройти співбесіду. Тож до закладів професійно-технічної освіти, ви сказали, НМТ здавати не обов'язково, тоді як, щоб вступити до вищого навчального закладу, необхідно набрати мінімальний прохідний бал, ви теж про це вже сьогодні говорили. Чи не означає це, пане Любове, що до училищ, технікумів зараховують всіх, хто пролетів з університетом? Ні, насправді так не можна говорити, тому що і в коледжі, і в профтехи іде конкурсний відбір. І якщо, наприклад, люди претендують, абітурієнти претендують на місця бюджетні, на місця регіонального або державного замовлення, і кількість поданих заяв перебільшує ці місця, тоді серед них теж іде конкурсний відбір, так як вони проходять конкурсне випробування, таке як співбесіду. Просто так до закладу освіти просто не приймають? Просто так, ні. Тому всі повинні розуміти, що у будь-який заклад освіти треба проходити конкурсне випробування і потрібно готуватися до цього. Яка ситуація у цьому році з державним замовленням? Адже ОМОН неодноразово заявляли, анонсували про те, що у цьому році будуть скорочувати бюджетні місця, тож чи скоротили? На сьогодні іще державне замовлення не затверджено, але дійсно Міністерство освіти говорить про те, що державне замовлення переважно буде надано на ті спеціальності, які сьогодні необхідні на ринку праці і яким сьогодні надається державна підтримка. Тобто це ті спеціальності, які дійсно необхідні і для відбудови країни, і для обороноздатності. Коли ми говоримо про навчання у технікумах та училищах, чи завжди це бюджет? Ні, звичайно, можна навчатися і на контрактній формі. Звичайно, кожна людина може претендувати на бюджетне місце, але якщо, наприклад, вона не пройшла на високому рівні конкурсне вступне випробування, то, звичайно, вона може претендувати на контракти і в закладі професійної освіти, і в коледжі. А хто от визначає оцю потребу у спеціальностях, фахівцях, у технікумах, так от необхідно саме у конкретному регіоні? Взагалі, до початку вступної кампанії заклади мають укласти договори із роботодавцями на підготовку тих кадрів, які їм необхідні. І тоді ці договори вони подають до нас в обласну державну адміністрацію. У нас працює спеціальна комісія, яка опрацьовує ці договори, складає потребу роботодавців за цими договорами і потім, відповідно, надає місця регіонального замовлення. Якщо брати 2024 рік, то нами сьогодні вже сформовано регіональне замовлення більше як 12 тисяч бюджетних місць на різні професії і спеціальності. Із них трошки більше 7 тисяч – це в заклади професійної освіти і теж трошки більше 5 тисяч – це в заклади фахової передвищої освіти. Дякую вам, пані Любове, за вичерпні відповіді, дякую за роз'яснення, але ще наостанок хочу вам запропонувати нашу рубрику «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови, трішки більше хочеться дізнатися про вас. Починаємо. Яку спеціальність та заклад освіти обрали ви для себе після закінчення школи і чи одразу вдалося вступити?
Я вступала після 9 класу. Після 9 класу я поступила в Володимир-Волинське педагогічне училище імені Гатангела Юхимовича Кримського, це у Волинській області. Після цього я здобула ще кілька освіт. Я навчалась в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, здобула фах викладача математики. А потім, уже працюючи на державній службі, здобула освіту магістра з державного управління. І на сьогодні маю ще й науковий ступінь кандидата наук з державного управління. Вчитель початкових класів, вчитель математики, державний управлінець. Чи всі ці спеціальності знадобилися у житті, зокрема у вашій професійній кар'єрі? Так. Мені вдалося попрацювати за всіма спеціальностями. Ще навчаючись на механіко-математичному факультеті, здобуваючи професію вчителя математики, я вже працювала в школі вчителем початкових класів. Потім я працювала вчителем математики і інформатики теж у школі, у закладі професійно-технічної освіти, у коледжі. І на сьогодні я викладаю в Дніпровській академії непреривної освіти. Тож ступінь кандидата наук теж знадобився, виходить. Так, він знадобився, я не припиняю викладацьку практику, тому я вчитель по життю. Пані Любове, ще трішки про ваші уподобання хочеться розпитати. Знаю, що ви любите все українське, зокрема український одяг, українські прикраси. І ваш образ сьогодні яскраве підтвердження тому, тож чи багато у вашому гардеробі ось таких красивих, автентичних українських речей? Ну, спочатку потрібно сказати, що я перш за все люблю українську мову. І завжди розмовляла українською мовою. І тому, ну, любов до всього українського, це, напевно, вона з молоком мами мені передалася. У мене багато прикрас, у мене багато стилізованого українського вишитого одягу. Це і сорочки, і сукні, і прикраси різні. Це і гардани, і селянки, і коралі, і пецьорки, браслети. Ну, тобто в мене хто, дуже хто багато для вас прикрас, все... але я їх не рахую. Хто все це для вас виготовляє, де ви замовляєте прикраси? Ви знаєте, зазвичай просто мої друзі, мої колеги, вони знають моє захоплення і найбільш мені дарують. Якщо брати вишитий одяг, його для мене виготовляє моя подруга Оксана Рудковська. Вона дуже прекрасно шиє і вишиває вишиванки, і сукні. Ну, а прикраси, у нас є дуже багато майстрів, які виготовляють прикраси, тому, відповідно, у цих майстрів вони і замовляються. Родина ваша з вами розділяє ось це уподобання, захоплення усім українським? Так. Потрібно сказати, що з самого початку в нашій родині теж всі розмовляли українською мовою, і, напевно, мій дух передався всім. І тому, ну, захоплення всім українським, воно є і в нашій родині також. Яке місце спорт займає у вашому житті? Уже 8 років я займаюся активними тренуваннями у спортивному залі. Ну, тобто це не професійний спорт, але тим не менше на сьогодні... Скільки годин на тиждень? На тиждень, ну, десь 4 години я займаюся у спортзалі, але спорт уже став невід'ємною частиною мого життя. Без нього я вже не можу. І останнє запитання. Який відпочинок обираєте для себе? Люблю дуже активний відпочинок. Люблю подорожувати. Подорожувати, зокрема, Україною. Я багато подорожувала і навіть по кілька разів відвідувала місця. І, наприклад, так склалося, що минулого року я жила, і мої батьки зараз живуть у Волинській області. І, наприклад, минулого року я свою сім'ю, свого чоловіка і сина возила у Волинську область. Ну, тобто ми їздили до батьків і дивились там місця. Це було озеро Світязь, це було музей-садиба Лесі Українки, це був замок Люберта у Луцьку. Ну, тобто... Це ті місця, куди ви завжди раді повертатися в Україні. Дякую вам, пані Любове, за цей бліц. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, начальниця управління науки вищої та професійної освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов Кравченко сьогодні була в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.